всех святых, души загиблих воинов, захисників и визволителів держави нашої. На лоні Авраамовім нехай оселить и до праведних приєднає, а нас усіх помилуй, спасе, бо він благий і чоловік полюбний. Сьогодні, 14 жовтня 2015 року, Кременчук разом з усією Україною вперше відзначає День захисника України. Під гаслом «Сила не скорене» братерською ходою йдуть представники добровольчих батальйонів, воїни АТО, волонтери, активісти, небайдужі кременчужани. Марш захисників організований громадськими організаціями. Всеукраїнська спілка учасників АТО, бойових дій та миротворців, об'єднання учасників та ветеранів АТО міста Кременчука, які зараз знаходяться на передовій. Не будьмо байдужими до тих, хто сьогодні повертається з фронту у мирне життя. Пам'янемо разом товаришів, героїв війни, які загинули за рідну землю. Ми не маємо права забути. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Показати на нашому прикладі, що в нашій державі ми можемо жити достойно і держава може бути достойна своїх громадян. Ми маємо сили, ми маємо бажання, ми маємо можливість жити краще. Це громада, тим сильніша держава. І місце буде тут кожній людині. Я пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Героям України тричі! Слава!